А на завершення ми все-таки підіб'ємо підсумки нашого голосування, яке було сьогодні дуже цікаве. Я протягом всього часу, що працюю з вами, не ставила свідомо ніколи це запитання, але сьогодні я подумала, що вже час запитати людей. Якби перед вами зараз стояв вибір обирати минулу владу злочинну чи сьогоднішню, то кого б ви вибрали, за кого б ви голосували? 46641 глядач до нас задзвонив. 92% з усіх цих людей голосували б за минулу владу, якби вибори відбувалися зараз. Дякую вам за вашу активність. Дякую вам, що ви були з нами. Можливо, ми ще зустрінемося. Можливо, нас і не заборонять до Нового року, як обіцяє генеральний прокурор. Але якщо навіть вони зроблять це, то все вже пізно. Ми вже сформувалися як спільнота. Ми вже сформувалися як коло однодумців. Ми вже вміємо аналізувати і робити висновки. І нам вже нічого не страшно. Гарної вам неділі.